Осінь та зима – пора сезонних захворювань. Саме тому батькам варто особливо піклуватися про здоров'я дітей. Лікарі кажуть, єдиний спосіб запобігання високій інтенсивності інфекційних захворювань – це вакцинація. В Україні затверджено календар профілактичних щеплень, яким встановлюється перелік обов'язкових профілактичних щеплень та оптимальні строки їхнього проведення. Профілактичні щеплення робляться в Україні від 10 основних хвороб. Це гепатит Б, туберкульоз, дифтерія правець, поліоміеліт, кір, краснуха, паротит і хіп-інфекція. Це основні 10 вакцинокерованих хвороб, від яких ми проводимо щеплення. Ці щеплення є обов'язкові, без цих щеплень взагалі-то по закону діти не мали б це приймати в дитячі колективи, школи, садочки, дитячі табори. Виноградівський центр первинно-санітарної допомоги обслуговує 4 територіальні громади. Тут фахівці щодня вакцинують дітей. Вакцини для профілактики інфекцій, включених до календаря щеплень, є доступними у закладах охорони здоров'я та безкоштовними для громадян. І проводимо її щодня в кабінетах щеплень по амбулаторіях сільських, і плюс у нас у Виноградові є пункт щеплення. Звичайно, вакцини в наявності є в нас наразі всі. Є у нас дні здорової дитини, коли проводяться щеплення тільки здорових дітей і огляд здорових дітей. По можливості, якщо підходить батькам, то на щеплення ми можемо записати. І навіть якщо є такі дні, що мама з дитиною може прийти на щеплення, ми її записуємо на годину, і вона заходить без черги на огляд лікаря і спускається потім на щеплення. Вакцинація є ефективним способом захисту дітей від небезпечних, інколи навіть невиліковних хвороб. Якраз тепер кінець року ми плануємо перспективний план вакцинації на 2024 рік. Кожен лікар на своїх зареєстрованих дітей складає собі план щеплення на рік, і медична сестра або лікар запрошує на щеплення. Велика кількість щеплень проводиться у перший рік життя, там практично, а дітки до першого року і так щомісяця мають відвідувати сімейного лікаря. Лікарі кажуть, статистика щеплень у місті Виноградів щодня зростає. Батьки відповідально та з обачливістю ставляться до здоров'я своїх дітей. Медики закликають українців бути свідомими, вакцинуватися і берегти здоров'я дітей та своє. Адже превентивні заходи – це дешевше, ніж лікування.